Овен. Зірки радять постаратися не потрапити в ситуацію вибору, інакше вам доведеться обирати між дуже важливими речами. Тілець. Місяць у Скорпіоні пропонує займатися фізичною роботою, зробити генеральне прибирання, довго та сумлінно позайматися спортом. У відносинах з оточуючими слід проявити терпіння, уважно слухати і не давати швидких відповідей, крім тих, які будуть співрозмовнику приємні. Близнюки. Сьогодні близнюки можуть отримати шокуючі новини. Не поспішайте з реакцією, краще зробіть вигляд, що ви і чекали чогось подібного. Рак. Сьогодні зірки радять, без потреби не ризикуйте, ніяких важливих справ і починань не плануйте. Краще відсидітися в тихому місці, але якщо виникне проблема, то з нею потрібно терміново справлятися. Лев. У левів все найцікавіше розігрується далеко від дому. Будь то реальне місце перебування, поїздки, контакти, так і у віртуальному світі. Будьте обережні, якщо це якимось чином впливає на ваше життя, кар'єру і долю. Діва. Це один із найбільш складних і відповідальних днів року. Новини, почуті сьогодні, можуть викликати роздратування, але при цьому змусять рухатися, проявляти активність. Терези. Аналізуйте все, що з вами відбувається, по можливості спокійно. Місяць у Скорпіоні нагнітає похмурі думки і схиляє до помилкових суджень. Може відчуватися гостра нестача часу, щоб задовольнити всі запити, прохання і залишити собі можливість зайнятися особистими справами. Скорпіон. Сьогодні скорпіони повинні зібрати волю в кулак і діяти строго в рамках правил та інструкцій. Різко підвищується аварійність, сьогодні і завтра вкрай небажано здійснювати авіаперельоти, багато їздити, відвідувати місця скупчення людей. Стрілець. Використовуйте цей день для зустрічей, переговорів, нарад, листування та інших заходів, де зараз формуються зв'язки та партнерство. Намагайтеся не дратуватися, якщо позиція оточуючих категорична або агресивна. Зараз важливіше знайти тих, хто готовий працювати разом з вами, підтримати реалізацію цікавих для вас проєктів. Важливий період для любовних відносин. Козиріг. Намагайтеся обмежити контакти, краще не починати нічого нового. Зовнішня форма вираження почуттів, емоцій може відповідати внутрішнім потребам. Можливо, різке погіршення самопочуття, підвищена сприятливість до інфекцій і інших негативних впливів. Водолій. Сьогодні водолії можуть розвивати велику активність у першій частині доби, знайти багато цікавої інформації, поспілкуватися. А тому, хто затіє з'ясування стосунків перед сном, забезпечене безсоння. Риби. Рибам потрібно чуйно реагувати на зміни в оточенні. Здоров'я та безпека, турбота про сім'ю повинні бути першорядні. Багато речей стають очевидними, вам потрібно просто підлаштуватись під ситуацію. Це був астрологічний гороскоп вдалого дня. На все добре.